Дональд Бісет. Під килимом. Тигр і кінь жили під килимом у вітальні. Вони були нерозлучними друзями. Їм подобалося жити в вітальні, тому що вони любили приймати гостей. У тому ж будинку жила дівчинка Шейла. Одного разу вона запитала їх: «Як це ви вміщуєтеся під килимом?» «Дуже просто, адже ми уявні», – відповіли вони. «Я уявний тигр, а я уявна кінь». «А де ж твоє сіно?» – запитала Шейла у коня. «Під килимом», – відповіла кінь, – «адже це уявне сіно». «А твої кістки теж під килимом?» – запитала вона у тигра. «Кістки? Звичайно», – відповів тигр і облизався. А потім він сховався під килим, кінь пішла за ним. І Шейла залишилася одна. Вона дістала аркуш паперу, намалювала кілька шматочків цукру і сунула малюнок під килим. Трохи згодом вона почула похрупування і чам-чам-чам. Кінь їла цукор з великим задоволенням. Тоді Шейла написала на клаптику паперу записку «Що люблять тигри?» і сунула записку під килим. Під килимом зашушукалися, потім висунулася кінська голова і сказала: «Бутерброди з сіном». Шейла не повірила. «Ах, ти бридка кінь», – сказала вона. «Бутерброди з сіном люблять не тигри, а коні. Піди і запитай тигра, що він хоче». Кінь сховалася і виліз тигр. «Я хочу ручний годинник», – сказав він, – «щоби знати, котра година». «Добре», – сказала Шейла. І намалювала ручний годинник і протягнула йому. А потім намалювала бутерброди з сіном для коня. Тигр зник, але незабаром обидва з'явився знову. «Велике-велике тобі спасибі, Шейла», – сказали вони і поцілували її. «Подумайте, що вам ще треба, і скажіть скоріше», – сказала Шейла, – «а то мені пора вже йти спати». «Нам би хотілося ще парасольку», – сказали тигр і кінь. «Парасолька?» – здивувалася Шейла. «Хіба під килимом йде дощ?» «Ах, да, це ж уявний дощ». «Ну, звичайно», – сказали вони, і вона намалювала їм парасольку. «Дякуємо», – сказали тигр і кінь. «На добраніч!» «На добраніч!» – відповіла Шейла і пішла спати. Але потім їй раптом спало на думку. «Напевно, страшенно прикро, коли є новий гарний парасолька і немає дощу». І вона намалювала на великому аркуші паперу дощ, спустилася навшпиньки і в вітальню і сунула дощ під килим. Коли вранці вона увійшла до вітальні, то опинилася по щиколотку у воді, а тигр і кінь сиділи в розкритому парасольці і плавали в ньому, як у човні. «Напевно, я намалювала надто багато дощу», – подумала Шейла. Після сніданку вона знову прийшла до вітальні. Мама в цей час якраз підмітала килим. Ні води, ні парасольки, ні тигра, ні коня, нічого не залишилося. Шейла взяла свій альбом для малювання і намалювала тигра і коня, які міцно спали. Скоро мама пішла, а Шейла все сиділа і дивилася на вогонь у каміні. У вітальні було тихо-тихо, тільки з-під килима доносилось гучне храпіння.